Всім привіт! З вами Дмитро Кірічок та музичний портал «Музикант Укр». Сьогодні ми в гостях у діджея Борнео, нічний клуб «Стадіо Паб». Поговоримо про наушники від бренду «Продайп». Дмитро Кірічок, досьє, концертний звукорежисер от Вінта, концертний звукорежисер Тартак, Гейдамаки, Ролікс, Фіолет, постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу, басист гуртів Гейдамаки, Фіолет, басист Віктора Павліка, композитор, саунд-продюсер, власник студії Кейрек, експерт, музикант Укр. Привіт, Паша. Привіт. Сьогодні до тебе прийшов з наушниками від Продайп. Готовий? Показуй. Французька компанія ProDype спеціалізується передусім на студійному обладнанні. Наушники ProDype Pro 580 представляють модель бюджетного сегменту, який вдало конкурує з моделями свого рівня. Починаючий звукорежисер, саунд-продюсер та діджей цю модель матиме для себе за відкриття. А тепер трішки детальніше послухаємо рецензію від діджея Борнео. Діджей Борнео, діджей та ведучий радіостанції Трек, стаж 11 років, резидент та арт-директор нічного клубу Стадіо Паб, стаж 9 років, учасник всеукраїнських проєктів та радіошоу. Привіт, то Борнео. Сьогодні трапилась до рук модель наушників від ProDype. Маю назву 580 Pro. Що можна сказати про цей агрегат, ці наушники? Ну, відразу хочу зазначити, що дуже багато пластику і дуже багато м'якості. Наушники йдуть під посиланням, як от ті, що підійдуть діджеям, з огляду на те, що в них крутяться самі вуха. Ну, так як діджеї полюбляють зводити на одне вухо, то воно і підійде непогано. На вагу вони не дуже громісткі, дуже щільно прилягають до вух, мають м'які амбушури зі шкірозамінника, при тому всьому, що насадка, посадка на голову регулюється ось такими от штифтами. Тобто, якщо у вас велика голова, ви зможете собі спокійно на максимум поставити і крутити будь-яку дискотеку. Наушники недорогі по ціновому сегменту, найбільше підійдуть для діджеїв-початківців, які не можуть собі дозволити вуха за 400, 500, 600 і далі доларів. Мають вони односторонні кріплення, кріплення монолітне, кріплення невід'єднуване, тобто воно вмуровано, можна сказати так, в наушник. Є чітке розділення, де лівий, де правий наушник, тобто при всьому бажанні ви то все діло не сплутаєте. Наушники крутяться, наушники розгинаються, мають достатній запас жорсткості, аби не злітати з голови під час діджейського сету. По звучанню дуже чітко виражені високі і середні частоти, ну а басу можна додати вже безпосередньо на самому пульті, ну або ж на якихось домашніх примочках. Що стосується самої комплекції. Комплектується шнуром близько 2,5 метрів і з'ємним, а не скручуваним джеком. Стандартний вхід і вихід. Стандартний джек на 3,5 і ось такий перехідник для більш професійної апаратури на 6,3. Надягається, вуаля. Провід виконано із надміру жорсткого такого собі матеріалу, тобто зламати його, зігнути. Є реально, якщо ви прикладете для того спеціально дуже так от багато зусиль. Ну а так, конструкція доволі міцна, доволі непогана. І звучання для цього цінового сегменту може бути. Дуга є металеве осердя, яке запаяно у пластиковий шнур. У пластикові, можливо сказати, якісь матеріали. М'яка посадка на голову, якісний шкірозамінник, це все, що треба, аби вдома насолоджуватись непоганою музикою, або яку ви там слухаєте, ну або ж грати в якісь комп'ютерні стрілялки. Ну і ще раз таки наголошу, що вони підійдуть для діджеїв-початківців, які не мають змоги собі дозволити наушники високого цінового сегменту. Отже, сьогодні ми були в гостях в діджея Борнео і ознайомились з студійними наушниками бренду ProDype модель Pro 580. Посилання для придбання та детальну інформацію можна отримати в описі до цього відео. Музикант Укр. Все про музику і трішки більше.